Зараз почнемо з аналізу речень, а потім розглянемо ці правила в табличках. Отже, ніяких звісток від Юрія вона не мала, проте була переконана, що він десь є. Це уривок із роману Олеся Гончара. Отже, ніяких звісток від Юрія вона не мала, проте була переконана. Мабуть, проте сполучник. З нашої попередньої таблиці можна замінити якимось іншим словом. Поміркуймо яким. Звісток про Юрія вона не мала, проте була переконана. Швидше за все, найближчий до нього протиставний, звичний для нас сполучник але. Звісток вона не мала, але була переконана, що він десь є. Ми знаємо з початкової школи, що перед сполучником А та Але обов'язково потрібно ставити кому. Ми її поставимо тепер. Пам'ятаючи, що якщо про те, або його варіант за те можна замінити звичним сполучником, але то ми будемо ставити перед ним кому, звичайно, і будемо писати його разом. Я маю на увазі про і те. Отже, ніяких звісток від Юрія вона не мала. Зате була переконана, що він десь є. Можна використати, було б і зате. Головне для нас, що коли сполучники про те і за те можна замінити синонімічним, але вони будуть писатись разом. Читаємо наступний приклад. Він не обмовився про те, що з ним сталося. Контрольне слово про те, але, як бачимо, вже два це слова про те, написано окремо. Дійсно, виходить, що про. Це простий прийменник, як, наприклад, в словосп... у такому прикладі, про маму, про історію і так далі. Навіть ось це те, те, до речі, яка частина мови: той, та те займенник, вказівний, так, займенник. А ми знаємо, що прийменники з займенниками, як і з іменниками, пишуться окремо. Наприклад, у Мене з тобою або з іменниками про історію, за школою. Зрозуміло, що прийменники з іменниками і займенниками пишуться окремо. В даному випадку пересвідчитись, що те це займенник, можна замінивши його, адже функція займенника заміняти якісь поняття чи назви предметів. Отже, він не обмовився про що саме. Про те, що з ним сталося. Ну, можна що придумати. Він не умовився про ту історію, яка з ним відбулася, або про той випадок, що з ним стався. Отже, про випадок, про історію ми написали б окремо, звичайно. Отже, і про те ми також напишемо окремо. Бо це прийменник із займенником. Ну, якщо. Це не надто прозоро і не дуже зрозуміло, то спробуємо скористатися ще й ось цим прийомом, про який йшлося в попередньому прикладі. Може замінити його словом, але тоді буде писатися разом. А ну, спробуємо. Він не обмовився, але що з ним сталося? Зрозуміло, що тут аж ніяк не можна зробити тієї підміни. Замінити словом, але ці два. Слова. Отже, виявляється, якщо про те і за те не можна замінити сполучником протиставним, але ми будемо писати їх окремо. Ну щодо за те, наприклад, діти граються в піжмурки, і один хлопчик кричить іншому: я ховаюся за те дерево. або Я ховаюся за це дерево, а ти за те. Зрозуміло, що тоді ми напишемо окремо.